предмет. Може воно і не взривне, ну що то ж там є всередині, який-то, може вже отсирило через плянець, може що пройшло сирость. А пройшло. Хто його знає? Врешті, ну, а? Та нічого, хлопці витягували, він підвал мені рили. Давай, ну. Я хочу почути, що це таке було. Але бомба. Але бомба. Другу сторону.